Харківські спортсменки здобули декілька нагород на етапі світової серії синхронного плавання, що відбувся у Китаї. Плавчині вибороли 2 срібні та 3 бронзові нагороди. На цьому етапі Україну представляла юніорська збірна, до складу якої увійшли харківські, а також 2 київські синхроністки. Найбільшу кількість нагород здобула харків'янка Олександра Бурдова. Вона завоювала срібло в технічній програмі «Соло». Разом із іншою харківською спортсменкою Ганною Носовою Олександра виборола бронзові медалі в технічній та довільній програмах дуетів. Також нагороди юніори отримали у командному заліку та змаганнях комбінованих груп.